згідно закону про прокуратуру, я підписав наказ про призначення радника юстиції Кирючука Максима Юрійовича прокурором Волинської області строком на 5 років, звільнивши його в порядку переведення з посади старшого слідчого особливо важливих справах відділу з розслідування злочинів, скоєних працівниками прокуратури Генеральної інспекції внутрішніх розслідувань Генпрокуратури України. Прошу прийняти нового прокурора. Посвідчення Кирючуку Максиму Юрійовичу, службове посвідчення прокурора Волинської області. Я скажу, він не справився зі своїм обов'язком. Насправді ситуація абсолютно дзеркальна в Рівненській, Волинській області. І там прокурор був просто посадовою особою, а заступники займалися в тому числі незаконними справами. Він це чесно визнав, що він не був повноцінним керівником і відбув той підрозділ, з якого сюди приїхав. Чи справиться він з позицією заступника, покаже час. Я спілкувався з прокурором того підрозділу, дав йому вказівки. Це не догма, що він там буде працювати. Працював в органах, починав свою трудову діяльність з 2002 року в органах прокуратури Львівщини. Це було приблизно до 2011 року. У квітні 2011 року почав працювати в органах прокуратури Київської області. Обіймав посади начальника слідчого відділу, прокурора слідчого відділу, начальника слідчого управління. Подальшому був переведений в прокуратуру Закарпатської області, де працював начальником міліцейського відділу, прокурором природоохоронним, також прокурором Тячівського району. У 2015 році по 16-й обіймав посади в Генеральній прокуратурі. Останнє місце праці Юрій Віталійович озвучив. На даний час призначений прокурором Волинської області.